І будемо зараз говорити про те, як будемо виживати найближчим часом, зокрема, як готуватися до зими, що взагалі з підготовкою до зими, з енергетикою. До нашого етеру долучається Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації енергетичні міста України. Вітаю вас, пане Святославе. Доброго дня. Зараз, можливо, для багатьох здасться, що це питання не на часі, тому що війна заполонила, власне, всі наші перспективи, так би мовити. Але ми розуміємо, що війна війною, а зима прийде за розкладом. І як бути зараз з підготовкою? Взагалі, що відбувається з підготовкою до опалювального сезону? Що відбувається з поповненням запасів газу? Що, до чого людям, власне, готуватися? Відповідаючи на вашу першу фразу про те, що чи не зарано ми цим займаємося, ми насправді займаємося вже цим запізно. Тобто ситуація складається так, що нас чекає найскладніший сезон за всі часи незалежності, оскільки у нас буде блок питань і а безпековий, б наявності фізичної палива, і третя дуже важлива компонента це наявність грошей. У кожному з цих блоків у нас є проблеми. У кожному з цих блоків, власне, це все падає на плечі органів місцевого самоврядування. І тут я хотів би, можливо, так трошечки навіть детальніше зупинитися. Просто якщо готуватися до опалювального сезону, то нам вже починаючи там з квітня місяця треба починати якісь будівельно-монтажні відновлювальні роботи. А поки що ми говоримо про плани. До опалювального сезону у нас залишилося 4,5 місяці. І це вкрай небагато. Це дуже небагато, якщо врахувати, що щось треба відбудувати, щось треба переварити, завинити котельні системи і так далі. Блок проблем у нас полягає в тому, що, перш за все, мені дуже складно це коментувати в цифрах, в якихось предметних об'ємах, тому що практично більшість даних по роботі і газотранспортної системи, і особливо системи постачання електроенергії, вони перестали бути відкритими. Якщо раніше вони публікувалися в денному розрізі щодня, можна було бачити детальне зберігання, де там і газу, і виробництво споживання електроенергії, в об'єми, переток і так далі. Зараз ця інформація закрита. Тобто, оскільки ця інформація закрита, робити якісь остаточні прогнози дуже складно. Але фактично це означає, що частина нашої газотранспортної системи є пошкоджена, частина наших підземних газосховищ опиняється на окупованій території. Частина наших електрогенеруючих потужностей, а це Запорізька атомна електростанція, вона є теж на окупованій території. Вона абсолютно непідконтрольна і на неї невідомо, як на неї розраховувати. Тобто це величезне питання. Росіяни заявляли про те, що вони нам хочуть продавати цю електроенергію з Запорізької атомної електростанції, котра була обстрілювана російськими військами. Тобто тут повна невизначеність. Тобто на цей момент у нас немає розуміння, якою буде безпекова ситуація, які є об'єми палива. У нас є нерозуміння фінансового стану. Алло, пане Стаславе, ви чуєте нас? Пане Стаславе, перервався зв'язок із Святославом Павлюком. Сподіваюся, ми зараз поновимо. Власне, Святослав говорить про те, що є кілька блоків важливих питань, на які треба зосередитися. Вже було, як мінімум, спочатку квітня місяця, одразу після закінчення опалювального сезону, почати відновлювальні роботи на тих підприємствах енергетичного комплексу, які відповідають за подачу тепла, гарячої води до домівок. Звісно, ми розуміємо, що в умовах війни, там, де йдуть активні бойові дії, робити якесь поновлення неможливо, а, власне, в тих місцях, де зараз війни немає, де є відносно мирне життя, там ці роботи під питанням чи почалися. Святослава, будь ласка, повернулася до нас, давайте продовжимо. Одна з найбільших проблем, яку я зараз вбачаю, це те, що нас доганяє минулорічний популізм і, власне, заниження ціни на електроенергію, заниження ціни на газ для населення, для потреб побутових споживачів. І ми попадаємо в ситуацію, за якою «Нафтогаз» минулого року отримав з державного бюджету понад 20 мільярдів, мав отримати ще близько 80, а недавні вислови
очільника «Нафтогазу» пана Юрія Вітенка говорить про те, що «Нафтогаз» для того, щоб зайти в опалювальний сезон, щоб закупити газ і підготувати систему до роботи власне, в опалювальний сезон, він має дефіцит близько 200 мільярдів гривень зараз. Чекайте, Святослава, стоп. От зараз прозвучала цифра, яка... Хвилиночку, це означає, що ми маємо дотувати з бюджету «Нафтогаз» на 200 мільярдів гривень? Це компанія, яка до цього була, ну, попередні роки вона була на 100% прибутковою, навпаки, приносила прибуток, а зараз, виявляється, ми маємо 200 мільярдів в неї вкинути? Так. Ну, тобто, цікава математика. Порушення принципів роботи власне корпоративного управління, яке відбулося минулого року, на початку року, наприкінці там 20-го року, продаж газу за заниженою ціною. Ну, ми маємо ситуацію, за якою 40% газу для потреб населення є імпортованими. Принаймні так було до цього моменту. Який буде баланс зараз, складно сказати, тому що складно сказати, ну, які міста будуть підключатися, які споживачі будуть підключатися до опалення. Тому що у нас є величезні міста, які є зруйнованими просто взагалі повністю. Якщо не без болю згадати Маріуполь, то він не зайде в опалювальний сезон. Якщо згадати величезні райони Харкова, вони не зайдуть в опалювальний сезон в такому об'ємі, як вони були. Тобто у нас є просто величезні масиви будинків, які зруйновані, в котрі люди не повернуться. От. Але ситуація така, що попередні роки ми 40% газу імпортували, і ми його купували за повною реальною ринковою вартістю. Тому вартість, яка на той момент складала близько 40 тисяч, і ми цей газ завозили, ми цей газ продавали населенню за 8. Тобто це було очевидним, що «Нафтогаз» буде мати колосальні збитки, і, власне, ну, це ми маємо наслідок. Така сама приблизно ситуація на ринку електроенергії, просто повних цифр значно менше. Тому якщо вартість електроенергії для комерційних споживачів, для бізнесу складає там від 3 до 5 гривень, то населення отримало за гривня 60 стандартно. Тобто цю різницю хтось має заплатити. Попередньо за цю різницю платив бізнес. Так? Тобто зараз бізнес теж зупинився, і цю різницю нема кому покривати. І ми маємо ситуацію, за якої... Ну, от, ситуація у нас, минулорічний популізм нас доганяє з усією силою в найскладніший момент. Ну, добре, ми розуміємо, що у тих містах, які зараз розбомблені, там, де знищена інфраструктура, туди люди не повернуться, там не запрацюють підприємства, і тому баланс газу, скажімо, їх можна виключати як споживачів із того, що будуть відбирати якісь залишки газу. В наших сховищах залишалося на закінчення опалювального сезону скільки газу? І скільки нам потрібно туди докачати, щоб ми хоча б підтримували економіку в робочому стані і щоб люди не замерзли взимку? У нас ситуація складається так, що нашого власного видобутку нам вистачало на 40%, тобто газу видобування державної компанії вистачало на 60% покриття потреб. 40% ми все-таки мусили імпортувати. Немає повної статистики за 2021 рік, щоб зробити якісь висновки. Поки що повного, ну, в результаті споживання я не бачу. Звіту «Нафтогазу» за минулий рік поки що немає. Тому можна говорити за параметрами 2020 року. Ми, якщо так по пам'яті, ми спожили близько 16 мільярдів кубометрів газу, а навіть більше там було 16 з чимось, до 18. Просто по пам'яті, не можу зараз, не ручаюся за ці цифри. А нашого власного видобування чисто товарного газу було 13 мільярдів. Тобто цю різницю ми мусили завести. На додаток, у нас є частина видобування комерційного, але знову ж таки, комерційні компанії заставили продавати, котрі самі привезли там коноку, просверлили свердловину, видобувають цей газ, вони сплатили ту ренту, сплатили всі платежі, тобто вони мають право на цей, на відповідь закону, мають право на цей газ і мають можливість його продавати. Ми не можемо заставити продавати газ там втричі нижче ринкової ціни, ну, бо постає інше питання, якщо ми хочемо залучити якісь інші компанії закордонні до того, щоб вони видобували цей газ в Україні і це видобування в нас зростало, то ми просто, ну,
Це означає, що якщо ми газ хочемо, щоб хтось продавав втричі дешевше, то означає, що він відбудуватися не буде. Є така проблема. Ну, на загал цього газу разом з комерційними компаніями, які видобуваються у нас на території, там, мало би нам вистачити для населення. Але це означає, що він має повну вартість. Кожного року «Нафтогаз України» брав кредит ЄБРР, закуповував частину газу газосховища і, відповідно, потім ці гроші поверталися під час опалювального сезону. Зараз, по-перше, впала дисципліна платежів, до цього теж треба повертатися. Зараз треба закуповувати цей газ. «Нафтогазу» величезна діра, і звідки взяти гроші на закупівлю газу, окрім як те, що нам дадуть кредитори або донори. Я не бачу. Ну і очевидно, можна очікувати, що бюджет мав би закрити ці борги «Нафтогазу», тому що вони створені не «Нафтогазом», а створені в принципі рішеннями держави, котра зобов'язала його продавати цей газ фактично по собівартості, хоча це називалося добровільне. Тобто, власне, за законом, якщо уряд покладає спеціальні обов'язки по продаж цього газу нижче ціни, то, в принципі, він би мав компенсувати різницю газу. Але оскільки фактично «Нафтогазу» було виломано руки, і він це назвав добровільним зниженням, що потягнуло за собою також зниження ціни інших виробників, але збільшило збитки, куди треба звідки закривати, то тут компенсувати не буде ніхто, хіба це буде приймати на рівні закону Верховною Радою. Але тоді постане питання наших західних кредиторів, які підтримують нашу економіку на плаву, які підтримують нашу платіжну систему на плаву. Вони скажуть: хлопці, так у нас газ ще дорожчий, ніж у вас. Ми чогось маємо з вас, з наших бюджетів, платити за ваш дешевий газ. І думаю, що ця дискусія буде дуже, дуже неприємна. Хорошого виходу зараз нема. Просто його немає. Тому що нас доганяють абсолютно помилкові, погані рішення, прийняті минулого року. Коли ситуація була відновлена. Тобто, виходячи з вашого аналізу, ми опинилися в ситуації, коли в нас немає грошей для придбання необхідної кількості газу. Власний видобуток не покриває повністю наші потреби. Нам потрібно імпортувати газ і закачати його в сховища на зиму. І це все буде за ринковими цінами, які фактично і спотові, і фактично зараз, я не пам'ятаю, близько тисячі, здається, доларів за тисячу кубів. Тобто ми опинилися в ситуації, коли прогнозувати, просто банально прогнозувати вхід в опалювальний сезон, ніхто зараз не візьметься. Абсолютно. Тобто це означає, що зима у нас буде з дровами, якщо в кого вони будуть, з вугіллям, якщо воно в кого буде, і з грубками, як в Грузії на початку 2000-х, коли з кожного будинку стирчали оці от труби з кожної квартири, і люди будуть самі просто себе опалювати. Тут бачите, тут питання не тільки в тому, що у нас газ є там чи його немає. Питання, де він є, тому що підземні газосховища — це ж не одне газосховище, їх же є там просто поза сотню. Вони невеликі, більші, менші, і вони розкидані по території. Тобто в якійсь частині країни у нас газ може бути, в якійсь частині його може не бути. Тому тут прогнозувати такі речі може лише оператор газотранспортної системи, який володіє даними. Ці дані зараз не є публічними, дуже складно зараз такі речі. Я зрозумів. Святослава, скажіть, будь ласка, якщо, добре, у нас є проблеми з газом, чи зможемо ми покривати тоді цю різницю в електроенергію, наприклад, опалюватись, там, обігріватися електроенергією? Тому що у нас, як відомо, профіцит виробництва електроенергії. У нас немає профіциту виробництва електроенергії, у нас просто склалася ситуація, просто подивіться, що у нас значна частина електростанцій є на окупованій території. Але вони все одно залишаються в енергомережі України і подають цю електроенергію в нашу мережу. Поки в них є на складах вугілля, або поки в них є заряджене атомне паливо, ядерне паливо в реактор, доти вони можуть подавати. Але фізично провести обслуговування атомних реакторів, замінити там паливо, провести профілактичні роботи, ремонтні роботи щорічні, ми просто не можемо. Тобто у нас немає доступу. Вони, в моєму розумінні, Запорізька атомна станція, вона от випалить те паливо, яке в неї є, персонал не кинув свої місця, вона вже зараз фактично в заглушеному режимі працює. Але ми випалимо це паливо, і нове завести не буде як.
Тобто хтось за нього має заплатити, хтось його має вивезти, хтось це має провести. Ці станції будуть заморожені і будуть зупинені. Зробити прогнозний баланс я навіть не беруся. Ну, знову ж таки, даних по виробництву у нас немає. Тобто у нас не буде електроенергії в достатньому об'ємі для того, щоб замінити такий об'єм газових потужностей. Який вихід із ситуації тоді вбачається? Тому що ми не можемо... Мені здається, що просто у нас ситуація, ну, немає добрих виходів, чесно кажучи. Нам треба йти до системних. Вся відповідальність зараз падає на міста, котрі знову ж таки залишилися без грошей, і вся відповідальність падає на власників будинків. Максимально, як на мою думку, ну, знову ж таки, це складні процеси, котрі зараз відбуваються. Треба ставити... Не треба відновлювати, ну, грубо кажучи, в Кременчуку, де розбомблена ТЕС, ми не встигнемо її відновити до опалювального сезону до такого об'єму, в якому вона потрібна, ця ТЕЦ. Відповідно, я би краще ставив малі контейнерні... модульні. Модульні системи для того, щоб вони, по-перше, менш вразливі, тому що одне попадання в ТЕЦ центральну, воно залишає без тепла ціле місто. І пригадуйте історію з Лачевськом, де в нас замерзало ціле місто, і, власне, така ситуація у нас, абсолютно реальні сценарії цієї зими. Тому я би йшов у установку малих модульних котелень, знову ж таки, для того, щоб їх вставити, їх треба ще ж виробити, їх треба привезти, змонтувати. Тобто треба вже було на цей момент мати сформоване замовлення для того, щоб підприємства, куди також мають брак робітників, мають брак чого, щоб вони змогли це виробити, довести і змонтувати. Тобто ситуація... Святослав, я зрозуміли напрямок, тобто треба вирішувати технічні питання і вже вирішувати їх негайно, тому що, ну, як кажуть, навчора. Святослав Павлюк був виконавчий директор Асоціації енергоефективні міста України з нами, говорили, власне, про підготовку до опалювального сезону. Мало втішні, на жаль, прогнози Святослава Павлюка з приводу того, яка чекає нас зима.